Всім доброго дня. Є в мене у господарстві така от свічкарня. Хто має худобу, то навіть і немає. Тут така вішечка повинна майже всіх стояти. Навіть на продаж хтось вже виставляє таку свічкарню. Так, як видно, не дуже. Ціна 65 рублів, а рік, тут рік 70-й. Ну що ж, я вже от почав різати кукурузу. До речі, от вже зелена, от є привіз зеленувати. Зараз я її крутну і побачите, як вона працює. Зараз в розетку і вперед. Трошки неудобно, треба одною рукою тут брати. У кого є така свічкарня, нехай служить довго. А хто її продає, то зазря. Нехай краще буде, чим не буде. Всім дякую, до нових відео.